Вітаю! Я розповім вам про проект Brighton Power. Це проект направлений на вирішення питань обігріву та електропостачання за рахунок відновлюваних джерел енергії економічно, вигідно та ефективно. Ця ідея виникла у київського інженера Івана близько 7 років тому. Він почав розказувати про цю ідею тим, кому це могло б бути цікаво. І таким чином за 7 років проект акумулював здобутки близько сотні людей, котрі долучилися і допомагали йому розвиватися. Ідея в тому, щоб поборотися з монополією на електрику, пальне та опалення, створивши альтернативу, котра була б економічна, зручна, бюджетна і ефективна. Зараз, коли розпочалася вже повномасштабна війна, проблема стала ще більш актуальною. Почалося відключення світла, в прифронтовій зоні нема опалення, на дворі зараз зима, і це дуже велика проблема для мирного населення, для військових також. Вирішується це питання різними шляхами. В першу чергу це різні буржуйки, пічки і твердопаливні котли, в кого вони є. В другу чергу це різні генератори, павербанки і таке інше. Але це все досить дороге, особливо павербанки. Дрова зараз теж дорогі, і плюс кожне з цих рішень вирішує якусь одну проблему. Або обігрів, або електропостачання. Ну і ще частково приготування їжі. Наша міні-ТЕЦ має вирішувати одразу декілька проблем. Тобто вона має і нагрівати приміщення, і допомагати при готуванні їжі, нагрівати воду, і при цьому видавати десь 10% потужності у вигляді електричного струму. Відповідно, одночасно можна буде і підзаряджати якісь гаджети, ті ж павербанки, або просто використовувати електрику для власних потреб. Таким чином, це рішення вирішує зразу два питання, і ми вважаємо, що це буде більш економічно вигідно і ефективно, ніж рішення, що існують зараз. Ну і крім того, зараз великий дефіцит, в принципі, таких рішень, тому потреба в ньому дуже нагальна. Покажу, як ми вирішуємо це питання зараз. Звичайна піч, це не буржуйка, тут принцип циліндр в циліндрі, воно трохи ефективніше. Всередині вогонь, ззовні кожух, що гріє повітря. Зверху вогнетривка цегла, котра є додатковим джерелом накопичення тепла. Далі рушникосушарка нержавіюча і вентилятор. І водяний контур є в цій печі, і він під'єднаний гнучкими нержавіючими рукавами до рушникосушарки. Відповідно, коли піч працює, вона гріє повітря, гріє цеглу і гріє воду, котра йде в контур під впливом законів фізики. Вентилятор розганяє повітря через цей контур, і відповідно воно нагрівається і додатково нагріває приміщення. Звісно, коли як зараз немає електрики, то вентилятор не працює, і ця система стає дуже вразливою, тому що можна перегріти воду, і воно прогорить там, чи поламається, чи ще щось трапиться. Відповідно, виглядає воно також не дуже, і ефективність також в нього середня. Але виходимо з того, що маємо. Якщо порівняти цю систему з нашою міні-ТЕЦ, то міні-ТЕЦ була б компактніша, ефективніша, дозволяла б також отримувати електрику, і вона була б надійніша, тому що тут видно, що зроблено на швидкоруч, і то це, в принципі, рішення вже досить просунуте. Більшість буржуйок, вони просто з низьким коефіцієнтом корисної дії гріють повітря і все. І на них також можна трошки приготувати. І це проблема, тому що коли це просто, як раніше, там люди зібрались, випити вина, з'їсти шашлик і біля такої пічі погрітись на дачі, воно нормально. Коли глобальна війна і немає опалення електрики, і треба робити це кожен день, то так воно дуже незручно і неефективно, і це проблема, яку треба вирішувати, і власне наш виріб має її вирішити. По суті, ми створили міні-ТЕЦ.
котре одночасно опалює і постачає електроенергію для потреб домогосподарства або виробництва. Наше рішення складається зі звичайного автомобільного електрогенератора, який приводиться в дію тепловим двигуном, а тепловий двигун отримує тепло безпосередньо від дров'яної пічки. Наша система має також додаткову перевагу – це потік чистого теплого повітря, який виходить з вихідного колектору, але недостатньо гарячого, щоб бути пожежонебезпечним, який можна використовувати для обігрівальних приладів безпосередньо. Для реалізації ідеї ми обрали двигун Брайтона. Він здобув популярність у кінці 19 століття, а у кінці 20 століття на його основі створили сучасні турбогвинтові двигуни для літаків. Проста схема цього двигуна дозволила нам використати лише готові компоненти з авто, мото і опалювальної техніки, з мінімальним доопрацюванням і без використання металообробних верстатів. А розрахункові характеристики продукту добре узгоджуються з потребами у зоні військових дій. Let's take a look on our proof of concept. Brayton engine was patented in 1872 by George Brayton. The patent has expired. Standard components, compressor, generator, battery, they don't require feasibility evidence. Furnace, afterburner, heat exchanger, and chain transmission will be designed according to well-known methods. The only components which has an innovative techniques has been manufactured and successfully tested. In order to release such frequently required product as quickly as possible, we decided not to implement all our ideas at once, but to choose only the minimum set of innovations that requires the least efforts and time for hypothesis testing. In fact, the only innovative technology in our product is the technology of reworking the gas distribution mechanism of an engine. We have reworked one such engine. We have performed all the necessary measurements and calculations to prove the concept. This video shows one of the measurement stage, measuring the minimum pressure at which our expander remains operational. This pressure is 40% of minimum operating pressure of a finished Brayton engine. The targets were achieved successfully. Our potential customers are organizations, communities, and other users who need a local source of heat and electricity for daily needs, both personal and business. This includes heated greenhouses, farmers, green communities, army, remote settlements. There are a number of solutions currently on the market. These solutions are based on various technologies which you can see at the slide. Brayton Power solution is different in the way that our mini CHP reduces price per 1 kilowatt of power output. It is made of decommissioned combustion engines. Only one technology can be implemented as simply as our one. It is a biogas CHP, but it can use only one kind of fuel. On the other hand, Brayton Power uses any kind of solid ecological fuel, like timber, wood chip, wood pellets. So, how do we make money? Our baseline business model is based on the production and direct sales. That type of business model will enable us to increase profit margins per product sold, establish close dialogue and relationship with our client, minimize marketing and advertisement expenditure, as well as align the production and demand. In other words, to keep level of production in line with the level of orders. The story of Brayton Power has started as a dream some years ago. This year, we are finalizing our working prototype product. Our plan for year 2023 is to register Brayton Power as a business. In the following years, our main objective is to grow the business, to work on product improvement, as well as
product and market diversification. In the future, the complete realization of the ideas of Brayton Power community will enable us to make the dream of Ivan come true, which is to fly across Atlantic Ocean in an airship with solid fuel propulsion engine. Brayton Power – це проект з відновлювальної енергетики, що об'єднує в собі 127 учасників ком'юніті. Основна команда стартап-проекту складається з 5 людей. Це наш SEO Денис, наша фахівчиня з реклами Альона, Роман, представник серед клієнтів, Тетяна, HR-фахівчиня та Іван Пушечніков, засновник і головна рушійна сила проекту. Його координати ви можете подивитися в презентації.